Этот бандит. Этот бандит Михайлишин захопил власть, блин, в Чернівцях незаконным способом. Усунул, блин, законно избранного мэра. Четыре года, три года уже, блин, керує как хочет. Обокрал всю область. Он бандит! Бандит! Беспредельщик. Беспредельщик, блин. Вообще. Пахан на параше, блин. Достатньо малий. Нас є достатньо багато. Щоб не було давки, ми попросили хлопців, щоб вони просто стали ось ось тут, от і не пропускали всіх туди йти. Ми зараз подумаємо, як до нього достукатися. Ось, тому що насправді там живе не тільки пан Михайлішин, там живуть інші люди. Так само я вас прошу, тут у нас є заклади харчування, тут у нас є ресторан. Прохання поводити себе адекватно. Ви розумієте, про що я говорю, так? Ось, ми всі живемо в Чернівцях, ми тут будемо й далі жити, ми розуміємо, що все має бути окей. Наша основна мета – це достукатися до пана Михайлішина і запитатися, чому він в робочий час не на робочому місці, в міській раді. Ну і відповідно те, що ми вимагаємо – позачергова сесія міської ради, так? Паша, можеш сказати, що ти пропонував? Ну, як до нього достукатися? Це треба надати двох. Окей. Ситуація наступна. Там є дзвіночок. Зараз наші представники йдуть туди і намагаються... Так, пресу пропустимо. Пресі це цікаво. Стрім, хай йде стрім. Ми точно не знаємо, що він тут чекає. Ми інтуїцію нас сюди привели. Мені теж. Зараз візить трохи вище. Ну, якщо вище, то ближче, що нам трудно піднятися. Дзвоніть всі! Квартира 29, можете запам'ятати. Кобилянська 47, квартира 29. Код на дверях, хто пам'ятає? 47. Код. 28, код на дверях. Не дозвонили, так? Ну, звісно, не звичайно. Ні, ну, активісти не було. Я кажу тут, а не там. Он что, короче, немножко... Немножко... Дев'ять, я в лазарки, чтобы... Голову, как кирпа.
Ваня, не вперед, чтобы ты был первый, если ты будешь разговаривать. Давай, ну, а что? Что ты, бля, браток? А что с этим братаном? Красава, слушай, только не бей его, пожалуйста. Не бей. Спокойно. Виходите, не будете, то вы через дверь ніби не чуете. Михайлишин, выходи, подлый трус. Сдавайся. Леополь! Дядя Виталька! Віталька! Віталька! Та він не відкриє. Я не спасу ти бронірувані двері. Тут є багато активістів, щоб почати кричалку? Да. Михайлишин, не ховайся, подзвони 102 і здайся! Михайлишин, не ховайся, подзвони 102 і здайся! Михайлишин, не ховайся, подзвони 102 і здайся! Ми ж просто поговорити хочемо, ну чого ж так? Ну, може бути таке, що його не можу. Ну може бути, але... Може? Може, може він застрілився шоколадним пістолетом? Може він в готелі у Чернішу? Ми зараз знаходимося біля квартири секретаря міської ради Віталія Михайлишина. Тут ми про неї чуємо. Це для тих, хто розуміє тему. Що сплив? Бузін закрився в туалеті, заперегодував двері. Що тебе по нос, Михайлишин, виходи! Може розуміє плану. Как это не знаю? Что он, есть какая-то ручка, напишите, давай напишем ему письмо, приклеим на двери, может человек... Ну, мы не скотчем. У нас все есть. Напишем ему, короче, чтобы он заявился. Мискраду на сессию, а дальше, короче, в это самое, в прокуратуру на даче показаний. Не пустовные строчки, а клеймы, на колени. Хотя бы на колени не должны стоять. По-европейски, да? Хоча би на колені. Ми зараз разом з активістами знаходимося біля квартири секретаря міської ради Віталія Михайлишина, поки ніхто не відчиняє. Хлопці, розверніться до нас, бачу, так, щоб ми бачили. Ми нам зараз щось напишемо, там, ви знімете. Йому ось тут. Ви спочатку пишіть, а потім... Зачитайте. Запитайте, що записуєте, щоб ми могли... На вулиці. Так, тільки крупним шрифтом напишіть. А ви відкройте ліст, так розвернуто. Зараз ми подумаємо, що написати, потім буде видно, давайте. Михайлишин. Ми його на 3 години чекаємо. Михайлишин. Михайлишин. Дядя, це ще послання секретарю міської ради. Поки що. Не тримайте мене за плечі, аби я зараз впав. Повістка, короче, на сесію Верховної Ради в тому суді. Що ви пишете? Зараз ми прочитаємо. Ми пишемо, прочитаємо і тут от наклеїмо, тут то, щоб він увидів. Вимагає від вас. Чекає Яке? Вимагає від вас. Та він все знає. Вимагає, чекає. Це все. Чекати. Все він обле знає, ховається тут десь. Вимагає від вас. Негайно. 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 Негайно напишу. Тут не все негайно, але лише мисли там, де підпишу. Я знаю, де він у спортлагі качаєшся. Що качає? Він що, спортсмен по метанню котлет чи що? Люди гибнут, потому что качается. Значить, ось наша записка. Михайлишин ОВ, громада Чернівців вимагає від вас з'явитися на сесії міської ради негайно. Громада Чернівців. Ось так. Ну, не видно негайно. Громада Чернівців. Є негайно, не переживайте.
Отут по 29 номер. Вот тут, ого. Ви вам насіли листочок, прочитаєте, ви ж не забудьте. І папа не забудьте залишити. На вихід. На вихід, все.